Порятунок лебедя. Напередодні до Вінницької поліції зателефонував далекобійник та попросив про допомогу. На швидкісній трасі він знайшов знесиленого лебедя. Пернатий лежав просто серед проїжджої частини та будь-якої миті міг потрапити під колеса. Патрульні зреагували на повідомлення чоловіка та навіть знайшли для птаха притулок. Більше про порятунок та подальшу долю червонокнижного красення дивіться далі. Зараз цей білокрилий лебідь в теплі та абсолютній безпеці. Смакує ласощами та, розправивши крила, демонструє усю поважність своїм гостям. Привіт, друже. А ще декілька днів тому він був за крок від смерті, адже будь-якої миті міг опинитися під колесами авто. Середньо в цьому місці, тут в смузі, знаходився птах, лебідь. Поліцейський і показує, де тієї ночі знайшли знесиленого птаха. У повній темряві він лежав серед швидкісної траси та ловив на собі світло від фар автомобілів, які ледве встигали його оминати. Зупинився лише один далекобійник. Він зателефонував до поліції та попросив про допомогу. При виїзді на місце повідомлення, дійсно, на місці вказаному водієм знаходився птаха, який на дорозі безпосередньо, який був знесилений. От, підійшовши до нього, він майже не пручався, бо був настільки знесилений. Ну, не могли залишитись осторонь, тому що птаха занесено червоної книги, знаходилась безпосередньо в небезпеці на проїжджі. Екіпаж патрульних відреагували на повідомлення чоловіка та кинулися рятувати червонокнижного пернатого. Сили в нього не було, я взяв жилетку світлоотражаючу, щоб він на мене не кинувся, надів на нього і взяв руки. Ну, я думаю, що він так, як ще молодий, а на даний час були сильні морози, водою ми всі замерзли, місця для харчування йому не було. І в пошуках нової водойми десь перелітав, не розчитав сили і опинився в безпорядному стані. Посадивши птаха до службового автомобіля, патрульні почали шукати притулок для нього. Лебедя погодилися прихистити у одному із закладів відпочинку. У комплексі є штучне озеро та вольєри для птахів, де вже 10 років мешкає лебедина родина. Знайденого пернатого поселили по сусідству. Пара лебедів саме того, якого привезли, не прийняла, адже всі ми знаємо історію про лебедину вірність. Ось тому ми його перемістили до окремої клітки, де дали прихисток, принесли сіно, корм, ножки не підбиті, з крилами все добре, тому я думаю, що в своєму середовищі, а саме в дикій природі, він зможе жити ще довго. У закладі обіцяють доглядати за птахом, поки він не набереться сил, а поки ж підгодовують його смачненьким та стежать за станом здоров'я червонокнижного пернатого. Згодом його планують передати до зоозахисного притулку. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».